Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні знаходимося в Кернелі, в Дружбіновій. Закінчили переобладнання двох культиваторів міжрядного обробітку на 16 робочих органів. Так, комплектація, два бачки по 600 літрів, 16 ротометрів по 8 в рампі, форсунки, точніше відсікачі на кожен робочий орган вставляються в стакан ротометр. То форсунки можна перекривати. Це як плюс. Так, по системі дозації у нас тут все з'єднане через трійник. Дві бочки, заборні крани. Такий вигляд. Насос у нас Hypro гідравлічний. Система дозації у нас від Raven. Система дозації не міняється. Так само рампа. Робочі органи теж наші, власного виробництва. Такий вигляд мають. Так, також додатково у нас тут є заправочний кран двохдюймовий. Фільтр грубої очистки і ось там є фільтр тонкої очистки. Все отак вийшло компактно. Компактно і дуже гарно. Так, друга система у нас трошечки відрізняється, тому що там додатково встановлений комп'ютер контролю виливу порядковий. Тобто та ж сама рампа з 8 ротометрів є. І далі у нас тут виходять витратомірчики компанії Вільджер. То буде порядковий контроль. Будемо бачити рівномірність, забиття і тому подібне. Значить, далі система точно така ж сама. Дозація від Raven. Все між собою з'єднано. Так. Система від Raven буде управлятися консолю Шакал, обидві, і додатково встановлений комп'ютер, який буде показувати порядковий вилив.